всій малечі, цьомки, добрий вечір! І дітям, і матусям, тому що матусі, подивися, приготували дітей до передачі. Нагодували вже, вечері була. Трошки їх так попричіхували, от, розстелили ліжечко. Мабуть, діти повинні дуже-дуже любити своїх матусь. І дякувати їм. Так, в кожного мамуся, напевне, найліпшіша. А ти знаєш, Левчику, я тобі скажу, що діти люблять сперечатися. Люблять сперечатися, чия мама найкраща і найгарніша. Похвалитися, так. Але я думаю, що звірята між собою також люблять сперечатися, чия мама найгарніша. Звичайно. Знаєш, нам чарівні цьомочки розказали нещодавно казочку, як сперечалися. Звірята, чия мама найгарніша. Зайченятко казало, моя мама найгарніша. А білченятко казало, а моя мама найлагідніша. А ведмежатко казало, а моя мама найсмачнішу кашку варить. І тако сперечалися, аж поки не прилетіла мудра сова. Сіла на дерево і хотіла ту суперечку зупинити. І каже, діточки, ви тако посідайте, а я вам зараз буду задавати запитання. А скажіть мені, будь ласка, чия мама найгарніша? І всі звірята дружно разом вигукнули, наша мама, наша, моя мама. Моя та. Добре, а скажіть мені, будь ласка, чия найкраще варить кашу? Моя, всі моя, разом моя найкраще сперечається, моя, моя. А потім каже, а чия мама знає найбільше казочок? І всі вигукнули, моя, ні моя. І мудра сова каже, бачите, для кожного з вас ваша мама найкраща. І для кожної мами дитинка най-най-наймиліша. Адже виня сказала, моя ква-ква-ква мама, моя мама найголосніше квакає. Так, хіба що найголосніше квакає. Ну ви зрозуміли, діточки, що кожної дитини найкраща мама. Тому зараз ви швиденько біжте до своїх мамусь і цьомаєте їх. А ми запрошуємо гостя до нас. Уже летять чарівні цьомки і чекають, поки ми зачитаємо заклинання. А мабуть, у цьомок теж є мама. Чомусь, найкраща. Та, чомусь вони не хваляться, вони дуже скромні у нас. Найкраща мама є у наших чарівних цьомочок. Ну що, цьомочки, давайте. Давайте. Летіть, цьомки, поспішайте і ретельно пошукайте гостя в нашу передачу. Всі, увага! Ой, кого ми бачимо, яка господиньочка. Яка гарна дівчинка. Як тебе звати, сонечко? Мене звати Аліна. Аліночка, така гарненька, карока Аліночка. А мене звати Аліта, а цього хлопчика звати Левко Дурко. Ой, зайно моє сонечко. Аліночка, а звідки ти прилетіла до нас така красуня? Суцульський забав. Гуцульські забави! Ой, ти дуже щось спокійна. На забавах завжди всі так шумлять, скачуть. А ти вже змучилась після забави, так? Напевно, хочеш спати? Можливо, і так. Ага. Ну, ти думаєш, Левчико, що це так легко тут поскакати, а потім цьомки тебе ще сюди принесли, трошки перелякалася. А взагалі перелякалася, коли цьомки несли на крильцях? Ні. Ні, моє сонечко. Ну, я думаю, що Аліна виспиться гарно і завтра піде до школи. До речі, школа, куди ти ходиш до школи? СМТ Новий Яричів. Так. Львівська область, Львові. А ти можеш похвалити свою школу? Чи у вас школа така простенька? Чи? Нам дуже цікаво там навчатися, тому що вчителі дуже нас навчають добре і багато в нас відмінників є. Ой, а в вашому класі багато відмінників? Нас небагато. Ну все, один, два, три. Три. О, три відмінники, то вже багато. То ваша школа найкраща школа, так? Звичайно. О, добре, те, що хотіли чути. Молодець, Анечко. А скажи мені, будь ласка, що ти ще відвідуєш, крім школи? Якісь гуртки, бо я бачу, що тут є серйозний костюм. Я займаюся вокалом. Вокалом? Класно. А ще чим? І танцями. Танцями. Давай ми зараз поговоримо про танці. І якими танцями ти займаєшся? Народними? Народними, і у нас був один танець бальний. О, як гарно, і бальний. А бальний – це зі стандарту чи з латиноамериканського?
Стандарт. Стандарту. Стандарту що ви танцювали? Вальс. Який? Гуцульський, звичайно. Що, не буває такого, ні? Ні, дякую, гуцульський вальс. Це класно. Я не розумію, як це можна називати гуцульський вальс, але... Добре, а як називається ваш вальс? Просто вальс? Фігурний? Фігурний, так. Фігурний. Фігурний, мовіденський, так. Фігурний вальс. Класно. Добре, а тепер... Ти мусиш доказати всім глядачам, що ти насправді ходиш на танці. Ти могла би показати нам якісь танцювальні рухи? Я би могла вам показати падебюре. О, давай! Чекай, не спіши. Так, шановні глядачі, всі так стали, майстер-клас. Зараз будемо всі разом. Ви в ліжку робіть, а ти нам показуй всім, будь ласка. Розгойдали перини, розгойдали ліжка. Як викладача по танцям звати? Чи викладачку? Я не знаю, дівчинка, хлопчик, хто у вас? Людмила Станіславна Кобак. Так. І Андрій Олександрович Рулюк. Вітання в камеру. Так, вітаємо. Передаю вам вітання. Ой, моє сонечко. Скільки часу ти вже танцюєш? Скільки років? Майже 6 років. Я займаюся танцями. Ого, то що ти пішла в перший клас і зразу пішла на танці? Ні, з другого класу. З другого класу? О, серйозно? Почекай, я рахую, перепрошую, так. Значить, ти врано встала, пішла до школи, прийшла, пішла на танці і цілий час гуцуляєш, А що в хаті? Щось гуцуляєш трохи для мами, для бабці? Гуцуляєш, я маю на увазі, допомагаєш чи ні? Звичайно. Ну то розповідай, що ти робиш. От хто у вас в сім'ї є? Мама, тато, розповідай. Нас сім'я велика. О. Нас є мама, тато, брат, бабуся, дідусь і прабабуся. Прабабуся ще є. Слухай, так класно, слухай, коли є ще прабабуся. У мене вже нема прабабусі, у мене тільки бабусі. Але скажи мені, будь ласка, хто вас взагалі вдома командує парадом? Прабабуся? Напевне, що бабуся. Такі бабуся, любиш бабусю? Дуже. Передавай Тьомки своїй бабусі, як звати бабцю? Галина. Галиночка, ой, ще й так звати, як мою маму. Мою маму звати Галюся, а твоя бабуся теж Галюся. А всі Галюсі дуже класні, правда? Передавай вітання. Ай, бабусі! Слухай, ну але ти казала, що ти ходиш ще на вокал. Ти щось там співаєш, так? Так. А ну розповідай. Скільки вже займаєшся, що співаєш, і чи могла би нам заспівати? На даний час я вже займаюся 4 роки вокалом. Так. І зараз я співаю пісню про бабусю. Ой, яка пісня про бабусю. А ти знаєш, що Левчик теж написав дуже класну пісню про бабусю. Її співає не тільки Україна, але за її межами, за кордоном. Так, бабцю і прабабцю, прошу вас обнятися. Для вас буде лунати пісня. Пісенька для бабусь. Розкажи мені, бабусю, казочку про все, що було в давнину. Буду слухати чимненько, пригорнусь до вас, рідненька. І тихесенько засну. Заспівай мені, бабусю, пісню, ту, яку співала ще колись. Гарну пісеньку чудову, твою першу колискову. І до мене пригорнись. Відлітають вирі журавлі, ключами стукає віконце осінь золота. Вже літа минають, їх не повернути, лиш моя бабуся молода. Браво! Та тихо! Тихо! Бабці і прабабці вже заснули. Бачиш, дуже гарна пісня, вони вже хроплять трошки. Знаєш, Левчику, і знаєте, що я вам скажу? Що деколи так буває, що бабуся нам читає казочку, так, або співає колискову, і сама засинає, а діти ще а-ла-ла-ла-ла танцюють по ліжку. Ну, буває таке? Бабці передали тобі, як то готувати, трошки їсти, в хаті допомагати, щось вмієш, так? Звичайно. Розкажи смачно. Вареники, борщ, різні українські страви. І зазвичай ми, коли нам щось є робити по хаті, ми всі разом збираємося і прибираємо. Ну та вас багато. І мама, бабуся, ти. Але ти прибираєш і відразу співаєш, бо ти ходиш на вокал, правда? А взагалі в тебе в сім'ї ще хтось в родині співає, чи тільки ти така співоча?
Бабуся, вона ходить зараз на хор у церкві. А, в церковному хорі бабця співає. Ще на хор. Так, ти знаєш, я теж коли співала в церковному хорі. Та, це така відповідальність велика. Ну ж треба всі пісні знати, треба співати, кожної неділі ходити до церкви. Так. Ходить бабуся кожної неділі? Так. І на вечірні зараз ходить? Так. Ну, а як же? Бабцю, ходите на хор і ще запишіться на аеробіку. Знаєте, від радикуліту трошки тако собі зробите. Так. Ой, бідні бабусі, вони і так такі втомлені. Їсти, зварити треба, прибрати треба, на хор церковний сходити треба, ще й аеробіку. Ой, сонечко, ти знаєш, ти сьогодні ощасливила всіх бабусь, не тільки свою, тому що бабці дуже люблять своїх онуків. Подивись, які вони нас гарні, такі красиві потрапляють. Бабусю Галюсю, ви бачите, ваша внучка тут з нами на передачі на Добраніч Сьомки. Ще трішки, і ми відправимо її додому. Радуйся, Гуцулія, подивися, які в тебе діти. Сонечко, ти знаєш, наші чарівні Сьомки тебе можуть віднести додому, але лише коли ти щось побажаєш нашим хлопчикам-дівчаткам. Бажаю всім здоров'я, щастя, добробуту у домі, і щоб всі ви були щасливі і добрих снів. Моє сонечко солодке, моя така гарна дівчинка. Ти знаєш, ти мені дуже сподобалася. Знаєш чому? Тому що в тебе дуже щирі оченятка і дуже гарна усмішка. І я надіюся, що наші чарівні Сьомки тебе ще обов'язково знайдуть і принесуть до нас на передачу. Вже з якимись новими здобутками, і ти нам про щось розкажеш. Домовилися? Так. Так що давай чимось займайся, не відпочивай, працюй над собою, і наші Сьомки знайдуть. Ви чуєте, ви теж там не лініться. Не лініться, і ми будемо раді бачити у нас на передачі. Пишіть нам, пишіть багато. Ну що, ти готова летіти? Звичайно. Ну що ж, тобі залишається сказати всім на добраніч, а нам залишається зачитати заклинання. Всім на добраніч, бажаю вам добрих снів. Давай, коп'ять мені. Так. І Левкові. І мені. Отак. Ми раді будемо тебе бачити ще раз в нашій передачі. Ну все, давай, Сьомко. І Левкові, бо він образиться. Так, ну що, давай, ми тебе відправляємо. Дякуємо, було приємно. І гадаєм, це взаємно. А тепер попросим цьому провести тебе додому. Ой, скільки дівчинка відвідує школу. Танцювальний, вокал, встигає поприбирати. Це завидна невістка колись буде для когось. А взагалі, Левчко, я тобі скажу, от я дивилась її оченятка. Вона така відкрита книжечка. Ти знаєш, вона мені дуже сподобалася. Такі мудрі оченятка, така вона ніжна, така справжня українська дівчинка. Я хочу побажати її батькам, щоб вона була завжди здоровенька і завжди з хорошим настроєм. А вам, шановні мої, я хочу побажати, щоб вас знайшли наші чарівні Сьомки і принесли до нас на передачу. Так, так. Друга еліта буде з нетерпінням на вас чекати. Чимось займайтеся, щось робіть, не сидіть на місці, не лініться. Бо інакше як наші Сьомки вас знайдуть? Ну і перестаньте жувати. Я бачу, що дехто ще бере, щось там жує, чи чіпси, чи щось. Перестаньте, на ніч не треба їсти. Тепленького молочка. Можна тепленького молочка або чаю. Так. Ну що ж, прощаємося з нашими глядачами. Я думаю, що вже час прощатися з нашими глядачами. Левко, Дурко і Еліта всім хлопчикам і дівчаткам говорять Сьомки на добраніч! Цьом-цьом, Сьомки на добраніч, цьом. Цьом-цьом, Сьом-цьом, Сьом-цьом, на добраніч. На добраніч.